Для сучасного ДНЗ важливим є наявність в установі окремого приміщення для пральні з необхідним устаткуванням. Це допомагає створити належні санітарні умови в закладі, збереженню здоров'я дітей та працівників, сприяє економному та швидкому пранню великої кількості постільної білизни та рушників, інших речей, а також заощадженню коштів з місцевого бюджету. У Свалявській територіальній громаді модернізовані пральні з сучасним обладнанням незабаром функціонуватимуть у кількох освітніх закладах. Свалявська міська рада активно працює по напрямку освіти. В даний час працюємо над проведенням капітального ремонту пральних кімнат. Тобто ми повністю переобладнуємо пральні кімнати, закупили нові сучасні пральні машини, сушки. Це дає змогу працювати автономно закладам і економити бюджетні кошти. До цього часу заклади шкільної освіти обслуговувалися приватним сектором. В даний час вони будуть економитися бюджетні кошти і відповідно окупиться дані роботи на протязі 1-2 років. Наразі тривають капремонти пралень у Свалявському ДНЗ номер 6 та НВК номер 10 Свалявської міської ради. Завідувач дошкільного навчального закладу номер 6 розповідає, була нагальна потреба у відновленні пральної кімнати. Особливо на тлі карантину, адже в період епідемії прати білизну доводиться вдвічі частіше. На даний час у нашому садочку, на базі нашого садочку, проводиться капітальний ремонт пральні площею 40 квадратів. Садочок наш, потужність нашого садочка на 190 дітей, станом на сьогодні 7 груп, з яких 2 ясельні та 5 сад. Дякуючи Свалявській міській раді, цей ремонт покращить санітарний стан дошкільного закладу. Освіта є одним із найважливіших напрямків діяльності Свалявської міської ради, запевняє Іван Русин і додає. І в закладах загальної середньої освіти Свалявської ТГ невдовзі будуть встановлені якісні професійні витяжки по системі ХАСП. І повертаючись до теми садочків. І плануємо у 2021 році закрити щонайменше 5 таких пральних кімнат. Заклади дошкільної освіти будуть забезпечені в повному обсязі побутовим обслуговуванням.